Я собі не по кишені. Я собі не по кишені. Що робити? Я собі не по кишені. По-перше, хороша самооцінка в людини. Типу, я охуєнний. Я безцінна? Я безцінний чи безцінна, так. Да. Не по кишені. Тобто, ваші витрати перевищують ваші прибутки. Це дуже часто. Конкретне вирішення питання. Для вирішення вашого питання не вистачає одної людини. Треба, щоб над вами трудилися 3-4. Так, це як Формула-1, щоб підстопи робили. Пусть... Знаєш, раз в місяць приїжджали з тапками. Такі інкасатори просто. Ти приходиш, один працює, значить, над одяжкою, другий над квітами, третій над, не знаю. Ну дивіться, я думаю... Я таких знайти зараз, секундочку, не поспішайте, бо ми самі це придумаємо зараз на ходу. Чекай, в мене є... Дане питання важко знайти вирішення, тому що ми бідні. От, якби ми, можливо, крутилися з багатими, я б вам підказав. Але де моє вирішення? У мене є, будь ласка, послухайте, може, поможе. Ану. Якщо ви собі не по кишені, вам треба більше кишень, і мені здається... І менше себе. Вам треба оцю безрукавку. Купіть бананку.